прямому ефірі «Тема дня». Я Федір Бондар. Цими днями по всій Україні продовжились акції протесту всеукраїнського об'єднання «Автоєвросила». Активісти продовжують боротися за, вірніше, проти обмеження своїх прав, котре передбачено і в законопроектах, і в певних діях влади. Сьогодні у нас в гостях голова всеукраїнського об'єднання «Автоєвросила» Миколаївській області Олександр Дяченко. Я вас вітаю. Здравствуйте. Ми готові приймати ваші дзвіночки за телефоном студії 76-92-33, якщо вони у вас є. Запитання, побажання, будь ласка, телефонуйте. У нас залишається вже трохи менше, ніж 25 хвилин. Ну, перш ніж дати вам слово, я запропоную нашим глядачам відеосюжет, трошки в скороченому вигляді. Вчора наші колеги зі служби новин, Вікторія Чернявська та Ігор Чорний, спостерігали за акцією протесту у Миколаєві. Забігаючи наперед, скажу, що вона відрізнялась від тих, що проводилися в багатьох інших містах, областях України, тим, що буквально перекриття дороги не було. Але зараз подивимося і потім прокоментуємо. Будь ласка. Збираються учасники на автостоянці. На збори витратили півгодини. Рушають на місце перекриття групами по 10 авто, аби не ускладнювати дорожній рух. Денис Плішко приїхав на своїй автівці із євро-номерами. Виступає за полегшення процедури розмитнення авто. Я свою машину, яку я придбав за кордоном, навіть взагалі не міг розтаможити, бо наше законодавство не дозволяло розтаможувати машини, автівки старше там, 10-5 років, або якщо вони не євро-5. От. Тому я хочу, щоб у нас був нормальний закон про розмитнення автівок. От, щоб ці автівки стали доступні для людей, для всіх, не тільки які їздять на євробляхах. Це ж буде стосуватися всіх. Учасники акції протесту вишукували авто вздовж траси та ввімкнули аварійне світло. Такими діями вони не порушують чинне законодавство та не перекривають рух трасою. Вони висловилися, бачите, таким чином щодо обмеження руху на в'їзд і виїзд. Блокування автошляхів державного значення не відбулося. Є цілковите і повне розуміння з керівниками «Автоєвросил» і попереднє погодження їхнє розташування. Також знаходяться як в началі, так і в кінці колони патрульні поліцейські для забезпечення громадської безпеки та під час руху транспортних засобів. За словами організатора акції Олександра Дьяченка, до протесту долучилось 150 водіїв. Рух автотрасою не припинявся. Как-то они устроили все правильно, в плане того, что вот я даже... Якось вони все влаштували правильно. В плані того, що навіть я сьогодні проїжджав, мені було дуже зручно. Вони розташували авто таким чином, що було неважко проїхати. Хоча якимсь фурам було проблематично маневрувати, я ніяких незручностей особливо не відчув. Це є, в принципі, демократія. Правильний розвиток подій, коли люди виходять і протестують проти того, що їм не подобається. Учасники акції протестували до обіду. Пізніше перейшли на площу Соборну із пікетом. Ну і сьогодні під Верховною Радою один з лідерів організації Олег Ярошевич оголосив про те, що акції припиняються, тому що немає особливого сенсу ні в Києві, ні по областях їх продовжувати. Але мети ви не досягли. Ні, цілі ми не достигли цілі по той простій причині, що депутати відмовились голосувати за постановлення Дерев'янка, щоб відмінити ці позорні закони, які грабять, будуть грабити українців, які використовують авто на іноземній реєстрації. Тому, а далі накаляти обстановку по областям і вже переходити в плоскость вияснення відносин з звичайними громадянами, ну, тому вирішили прекратити. Сейчас в пятницу должно быть собрание в Киеве, керівник Киев. Будет дальнейшее решение, как действовать дальше. Така м'яка форма саме в Миколаєві проведення акції? Чи це ваше ноу-хау, чи ви так домовились з поліцією? М'яка форма? Ви розумієте, в чому справа? Ну, ми ж грамотні люди, ми знаємо Уголовний кодекс, ми знаємо КУПАП, ми знаємо закони. А ваші колеги в інших областях, і вони знають?
Я не буду никого осуждать, кто как решил проводить акцию, но все-таки криминальный уголовный кодекс никто не отменял, 279-ю статью блокирования автошляхов. Поэтому мы на собрании в Николаеве, когда проводили собрание среди членов Автоевросилы, мы решили именно таким образом, во-первых, для того, чтобы не было никаких эксцессов с полицией, во-вторых, ну, чтобы никто не пострадал. И во-вторых, мы такие же обычные граждане, жители Николаева области, как и все остальные, поэтому я бы лично не хотел бы, чтобы кто-то пытался добиться чего-то за счет меня, чтобы я страдал от этого. Тобто, створюючи додаткові якісь труднощі, да, на дорозі в даному разі. Їдуть люди в автобусах, в маршрутках, спішать на автобуси, на роботу, дітей везуть, скорая помощь. Ну, поэтому не хотілося конфлікту іменно з гражданами. Зачем накаляти обстановку іменно з... Тому що вони нічого не рішають по факту. Розуміло. Ну, давайте трошки докладніше тепер про ваші, ну, вимоги або про вашу мету. Чого ваша організація хоче добитися? Організація хоче добитися, ну, як лозунг. Раніше ізначально була ідея доступної розтаможки іменно ті автомобілі, на які ми використовуємо. Но по факту це було б нечесно по відношенню до іншим українцям. Поэтому наши вымоги – это доступное авто каждому украинцу. Чтобы каждый человек, имея сейчас вот безвиз, мог поехать в Евросоюз при желании купить там автомобиль, привезти и недорого здесь его растаможить. Вот, это единственная чи основная мета? Это основная, на чем создавалась Автоевросила. Защита прав людей на авто на иностранной регистрации. Но, опять же, вы же понимаете, в стране не все так хорошо. У нас вымоги, опять же, были и по топливу, опять правительство не прислушалось, и по качеству дорог. И работали мы, пытались остановить перегрузы, которые едут в Николаевскую область. То есть социальных проектов, в принципе, достаточно, да, но основное – это доступное авто каждому украинцу. Чому саме зараз? Ну, ваша організація створена, якщо не помиляюсь, трошки більше 2 років тому, да, так? В 2016 році. Чому саме зараз ця проблема загострилася і взагалі з'явилася? Чому більш доступними стали авто саме тоді, європейські для нас? Чому вони стали для нас доступними? Так, ну чому виникла взагалі ця проблема? Я хочу сказати, що курс долара, коли був по 8, ціна відрізнялася майже в 4 рази. Якщо тут стоїла 10 машин, така ж стоїла в Європі 2,5. С тем, когда курс вырос, конечно, сократился зазор, но тем не менее, все равно в 2-2,5 раза там все равно дешевле. Ну и люди, продавая свой, допустим, старый «Жигуль» или не старый «Ланос», они могли купить автомобиль на порядок лучше, надежнее и безопаснее. Поэтому люди стали потихоньку пересаживаться на такие автомобили. А як взагалі, ну чому, на вашу думку, склалась така ситуація, що той самий «Жигуль» дорівнює, ну, або «Фольксваген», або не знаю, що там може... Чому у нас в країні так відбувається? Чому так сталося так, що у нас, ну, стільки ж коштує, скільки в Європі напередок краща машина? Тому що ми не можемо ніяк вирватися від Совєтського Союзу, мені кажеться. От там, де був автомобіль, це розкош, і коли покупався автомобіль, в очереді стоявся, вижидався, перепродавався, і всю життя вони хранили його, як от ікону вдома. Поэтому, ну, надо перестать относиться к этому как к роскоши. Автомобиль, он должен быть доступный для каждого человека. Ну, мне говорят, когда, допустим, ну, хорошо, будут дешевые автомобили. А почему нет? Например, вот у меня есть электрик, да, знакомый, Александр. Он купил себе машину на иностранной регистрации. Купил ее за 2,5, по-моему, или 3 тысячи долларов. Здесь он, в принципе, позволит, ну, мог бы там девятку, десятку какую-то, да, вот производство России. Но он поднимает свое благосостояние за счет этого автомобиля, потому что он больше может обслужить клиентов в день, работая электриком. Он не таскает с собой вещи, может положить туда лестницу, инструменты. Он может там вместо 5 клиентов, которые на маршрутке бы ездили, тратят деньги на такси, обслужить 10-15 клиентов. То есть это неплохо дешевые автомобили. Я всем объясняю, ну, сейчас спрашивают люди больше старшего возраста. Я говорю, вы сейчас можете позволить вот сыну на свадьбе, на свадьбу купить хотя бы какой-нибудь автомобиль, недорогой, более-менее нормальный и безопасный, своим детям на свадьбу подарить? Он говорит, нет. Потому что минимум надо иметь 5-8 тысяч долларов. Сейчас же, если
ввести доступную растаможку, то, думаю, за 2,5, за 3 сваты как-то соберутся, да, и детям подарят автомобиль на свадьбу, на котором они смогут поехать на море, в магазин, в супермаркет, на работу, отвезти своих детей в школу, в садик. Поэтому это неплохо, это хорошо. Мы должны перестать относиться к этому как к роскоши. Поляки имеют пенсионеры по 2-3 машины во дворе. Поэтому... Менталітет – це така складна справа, і тим більше, дійсно, ви кажете, люди старшого віку, хтось заздрить, хтось просто не розуміє, чому це я ледь-ледь зміг собі купити таку машинку, а ви вдвічі кращу і дешевше. Менталітет – це окрема справа, але, напевно, не тільки в менталітеті проблема. І коли ви проводите акції протесту, коли ви звертаєтесь взагалі, щоб змінити щось, щоб ми ще зараз до законів підійдемо, до їх положень. До кого ви звертаєтесь? З ким ви, ну якщо не боретесь, то принаймні проти кого виступаєте? Завжди ми звертаємося до депутатів Верховної Ради. У нас парламентська президентська республіка, і вони приймають закони. В комітетах вони також приймають ці закони, розглядають закони. Конкретно комітет податкової політики – це Южаніна, з якою діалог уже у наших руководителів не прекращається вже довге час. Ті, хто може щось змінити. Я маю на увазі, проти кого ви протестуєте, якщо ви знаєте. Хто проти того, щоб ваші вимоги, ваша мета була досягнута? Проти, мабуть, ті люди, які лобіюють, як би раніше називався отечественний автопром, якого зараз вже немає. Мені кажется, саме вони. Ну, це моє мнение, мнение, в принципі, більшості людей. Ну, і проти... Скорее всего, может быть, наши парламентарии не сколько против, насколько они им просто неинтересно. То, что касается, когда они не могут заработать на этой теме. Поэтому, скорее всего, вот они и не хотят принимать. Потому что, например, депутаты Николаевской области, они в принципе не знали, за что мы стоим, когда во втором чтении голосовали. Они говорят, мы думали, вы стоите, мы хотите принять этот закон. Я думаю, багато наших речей так само до сих не знают и не разумеют. Я вам объясню. Летом был принято в первом чтении, но нам обещали поправки. Собирались громадские организации, вносили поправки. Растаможка должна была быть 37%. 37% убрать... Вид вартости. Да, убрать евро-5, убрать коэффициент акциза. То есть тогда существенно снижалась цена. Но ни одной поправки на комитете не приняли. И приняли вот в таком виде в закон, в котором был в первом чтении. А это 200... Евро-5 – это обсяг шкідливих речовин, что... Да, Евро-5 – это стандарты, повітря, да. А коэффициент – это здорожчання цих сборів в зависимости от віку и от обсягу двигуна. Вот, например, 2-литровый бензин за 1000 кубиков надо заплатить 50 евро. И умножаем на год. Если 10 лет... 2-литровый, это 100 евро, умножая на 10 лет, это 1000 евро, это только акциз. А убрать его, тогда надо было бы заплатить просто 100 евро за кубики, убрать это акциз, то есть экономия 900 евро. Ну, это я по минимуму то, что считаю. Угу. И на каком этапе эти поправки, ну, вы зрозуміли, что эти поправки не проходят? Они не приняты, не приняли одной поправки, опять же, Деревянко подал на скасование этого закона, потому что была кнопка давства, и были нарушения, но опять же сегодня никто не проголосовал, не поддержали. Хотя, насколько я знаю, Артем Александрович Илюк, по-моему, сказал, что он поддержит, чтобы скасовать этот закон. Ну вот единственный из депутатов, с которым есть диалог у людей, потому что ну, с остальными, к сожалению, очень тяжело к ним достучаться и объяснить, что ребята, это людям надо. От я намагаюся і для себе зрозуміти, кому це вигідно. Ви говорите про лобі старого автопрому, якого дійсно вже ну, або геть, або майже нема. Я можу уявити і припустити, що є довгий ланцюжок людей, які заробляють гроші на високих податках, зборах, розмитненні і тому подібному. Але про те, що є лобі того, чого вже нема, може, це просто система, яка стримує спрощення, тому що багато людей втратять якісь додаткові кошти? А про які додаткові кошти? Я маю на увазі, що на всьому цьому ланцюжку, на кожній процедурі хтось може заробити. А ви маєте в виду корупцію в Україні? В тому числі. Ну, ви маєте в виду таможню, поліцію? В тому числі. Я зрозумів. Ну, понятно, да. Ну, возможно, да, тому що це достатньо великий бізнес євро-номера. Я согласен с вами, да. И деньги абсолютно нигде не декларируются, они просто черным налом идут. Это да, может быть и так. Ну, вот вы сами еще не сказали, что это уже достаточно великий бизнес. Ну, то есть обсяги, вы имеете на увазі, великие обсяги коштів тут.
крутяться. Чи можна сказати, що ну, це вже якась система, не ваше, можливо, об'єднання, не ваша організація буквально, а система, от, за якою їздять люди визначені, там, відомі, наймають людей для того, щоб там придбати, привезти сюди. Наскільки це, скільки людей в цьому сьогодні? В этом бизнесе? Крутится так. Не знаю. Мне кажется, сейчас любой украинец, имея паспорт биометрический, может поехать купить и там оформить автомобиль на фирму и привезти его сюда. Ну, сейчас это уже не есть проблема. Поэтому, ну, насчет количества людей, ну, достаточно. Я думаю, в каждом городе 2-3 человека есть, которые предоставляют такие услуги. Ну, в больших, крупных городах. Ну, это как по минимуму, мне кажется. Серед претензій поліції в тому числі було те, що ну, просто немає інформації про машину, про його власника, якщо вона щойно з'явилася з Європи. Так, да, тому що завозять либо на транзит чоловік в Україні заїжджає, либо на нерезидентів заїжджає. А есть, но при желании, я думаю, что полиция все-таки может найти. Ну, не такая она беззубая, безрукая, чтобы не найти прямо. А наши, допустим, участники, когда регистрируются, мы записываем всю информацию, контактные данные, домашний адрес, номер автомобиля, ВИН-код автомобиля. И в случае, ну, у нас с полицией есть договоренность, что если у нас есть информация, это наш участник, и не дай бог там скрылся, ударил, пьяный, ну, такого я сразу предупреждаю, мы выгоняем таких людей. Мы предоставляем полиции всю информацию полностью по этому автомобилю. То есть мы не скрываем, наши люди не скрывают. Они, ну, наши, по крайней мере, участники, они ответственные. І ми їх предупреждаємо, що інформація, в случае чого, буде передана поліції. Ви сказали, що в п'ятницю будуть збори в Києві, будете думати, що далі робити. Сьогодні з приводу вчорашніх акцій висловилися і представники Національної поліції, і міністр написав на Фейсбуці так, про те, що будуть жорсткіші, в разі чого, вживатися заходи. І маємо коментар начальника департаменту патрульної поліції Національної поліції України Євгенія Жукова. Буквально ось десь менш ніж за годину до нашого ефіру з'явився запис фрагмента його інтерв'ю. Зараз послухаємо і прокоментуємо так само. За минулу добу рух на автошляхах через блокування доріг водіями нерозмитнених автомобілів залишився частково обмежений у 9 регіонах держави. Волинський, Житомирський, Кіровоградський, Львівський, Одеський, Полтавський, Дніпропетровський та Чернігівських областях, також в місті Києві. Хочу роз'яснити, блокування транспортних комунікацій та створення перешкод для дорожнього руху в будь-якому суспільстві має наслідки настання юридичної відповідальності. Зокрема, в залежності від обставин, такі дії можуть становити склад кримінального правопорушення, передбаченого статтею 279 Кримінального кодексу України. А саме, блокування транспортних комунікацій шляхом влаштування перешкод і тягнути за собою кримінальну відповідальність. Каратися штрафом у розмірі до 50 неоподаткованих мінімумів доходів громадян або виправними роботами на строк до 2 років. Або арештом на строк до 6 місяців, або ж обмеженням волі на строк до 3 років. Окрім цього, законодавством встановлено і адміністративну відповідальність за створення перешкод для дорожнього руху. Поліція вже відкрила і розслідує 5 кримінальних проваджень за фактом блокування транспортних комунікацій в рамках статті 279 Кримінального кодексу України. Ще раз хочу нагадати. Передбачає покарання у вигляді штрафу, виправних робіт, арешту і позбавлення волі. Такі провадження відкриті за фактом блокування доріг у Рівненській, Черкаській, Чернігівській та Житомирській областях. Станом на зараз повідомляємо, що майже у всіх областях України рух відновлено. Національна поліція України закликає дотримуватися законності під час проведення будь-яких протестів та акцій. У разі невиконання вимог Національної поліції України до правопорушників буде застосовано заходи примусового впливу. Також він понесе відповідальність згідно чинного законодавства. Ну, можемо нагадати, що в Миколаєві не було буквального перекриття, все ж таки, як ми бачили із сюжету. Ваші прогнози
До чого в п'ятницю ви можете там домовитись? Які ще є варіанти? Варіанти відложити цей закон і доработати з поправками залишився єдиний. Це те, що має право гарант, це вето президента. І я дуже сподіваюся на те, що перед виборами все-таки він не буде підписувати цей закон, тому що дійсно дуже велике кількість населення використовує автомобілі на іноземній реєстрації, а це все одно потенціальні вибиратели. Тобто будете звертатися чи йти під адміністрацію? Вимагати. Ну, а що нам залишається робити? Просити, вимагати, требувати. Ну, а що робити? Другого варіанту не залишилося. Це от єдиний, якщо вже підпише, опублікує, ну, тоді... Тогда не знаю. Ну, якщо ви в курсі, я думаю, що ви в курсі, і враховуючи те, що ми намагаємось все ж таки наближатися до європейських якихось принципів і жити за європейськими законами, між країнами Європи як діють такі угоди? Якщо, наприклад, в тій самій Литві купити авто і привезти в Польщу, як там це відбувається? Ну, давайте я вам про Литву розкажу, тому що я присутствовал, да, вы купили автомобиль, приехали на техосмотр, он обязательный перед регистрацией автомобиля, то есть там смотрят полностью снизу, сверху, и выхлоп, и фары, и чтобы ничего не текло, не шаталось, не дай бог не отрывалось, тормоза, то есть у них специальные боксы оборудованные с оборудованием. После этого, если ты проходишь техосмотр, он стоит там 18 или 20 евро, тебе дают бумагу, и ты с этой бумагой едешь в наш сервисный центр типа Регитры, и уже на основании бумаги, что прошло техосмотр, платишь порядка 50 евро и получаешь документы в течение 5 минут вместе с номерами. То есть все просто, ну, нет никаких сложностей. Если ты эту машину потом хочешь в Польшу перегнать, ну, если ты из Польши приехал, будет Литву купить машину у Польши на розмитнення, вот такие поподобные... Они дают временные номера, границ нет. Техпаспорта достаточно, временные номера. Это договор... только потому, что страны Евросоюза? Чи... Да, да, договор купли-продажи от руки написанный и вперед. То есть... Я имею в виду, просто чи логично у нас запроваджувати норми, яких, ну, які доведеться, я сподіваюсь, рано чи пізно відміняти, якщо Україна стане країною. Техосмотр буде обов'язково. Техогляд, я розумію, але оці додаткові збори, подібні акцизні, ви розумієте, що діло? У нас не додаткові збори, у нас грабительські збори. Там 200%. Машина стоїть 3, треба заплатити 5-6 для того, щоб поставити її на українську реєстрацію. Я скажу, в країнах Європи такого нема? Ні, звісно, ні. Ну, звісно, ні. Там заботяться більше о гражданах. Ви розумієте, що діло? З нами є учасник, він інвалід 3-4 групи. У него пенсия 1450. Да, он занимается частным извозом. Да, ну а как выжить на 1450? Ему предлагают его автомобиль растаможить за 3000 долларов, за 3000 евро. Ну, посчитали, 7 лет ему надо не есть, не пить, не одеваться, ничего не делать, чтобы отложить деньги и растаможить этот автомобиль, который опять же помогает ему выжить. Поэтому, ну, не должна быть такая дорогая регистрация. Мы пока еще на том уровне, мы... Экономически не тянем, у нас война идет, люди не зарабатывают столько, чтобы платить такие суммы. Ни пенсионеры, ни старики, плюс не было учтено ни одной поправки атошникам 0% растаможки, инвалидам 50% растаможки. То есть, ну, и такие поправки были. Поэтому не, ну, не прислушалось государство для того, чтобы... людям дати можливість. У нас 2 хвилини залишається. Часто і в минулому році, ну і дотепер, якщо сталася аварія, то підкреслюють, що саме з євро-номером машина, так наче вона якась, ну, гірша, скажімо, за ті, котрі у нас бігають. Ви щойно сказали, що там техогляд обов'язково проходиться і жорсткіше, ніж у нас взагалі міг бути. Не так, як у нас раніше. Дав денег, отримав техосмотр. Там обов'язково. Тобто, принаймні, в технічному стані цих машин можна не сумніватися. В більшості ті машини, які свіжі сюди завезені, вони в більшості своєму, вони в хорошому технічному стані. Якщо машина вже поїздила тут год, два, три по нашим дорогам з нашим топливом і з нашими иногда недобросовестными водителями, которые не содержат автомобиль в нужном состоянии, то, возможно, она будет уже, конечно, не в очень хорошем стане. Вы говорили, что депутаты нашей областной рады взагалі не знали про... Верховную Раду. Верховную Раду. Да. А,
Я хотів спитати, чи маєте якісь контакти з місцевою владою, чи просто нема потреби, тому що все вирішується в Києві? Ну, Горцеві точно не рішають ці питання, хоча ми к ним обращалися, не направляли... Ну, можливо, за підтримкою, за якимось зверненням, так? Ми обратились на цій акції, так, губернатору Олексію Юрійовичу Савченко, тому що все-таки він представитель тут президента. То есть мы письменно собрали подписи, обратились. Возможно, передаст он президенту, то есть просьбу ту, чтобы заветировать этот закон. Потому что, ну, к нему обратились, да. Ну, письменно, опять же, не лично, мы занесли в канцелярию, зарегистрировали, да и все. Ну, тобто, это просто, как может быть, поддержка додаткова. Ну, возможно, да. Как минимум, да, то, что громада обращается, человек, губернатор, вернее, глава администрации передает просьбу и, возможно, прислушается президент. Но я думаю, что у нас будет на порядок больше людей, чем в этот раз в Киеве. Съедутся очень много людей в Киев и будут требовать от гаранта ветировать закон. Дякую вам. Дякую за цю беседу. Дякую всем, кто был с нами. Почему? Спасибо большое. Торнил.